Вітаю! Ви дивитесь Кейсі Ньюс. Новини рицарів Христа. Сьогодні у випуску про інвеституру, що відбулася 25 та 29 листопада 2025 року у Львові у соборі Святого Юра та інтерв'ю з нобілітантами. 24 та 29 листопада цього року у Львові відбулися чергові інвеститури рицарів Христа, які традиційно проходили в соборі Святого Юра. Церемонія посвяти стала незабутньою подією для усіх новоприбулих членів ордену і справжнім святом для усіх присутніх рицарів та гостей. Новопосвячені урочисто отримали гербові грамоти, дипломи про нагородження та відповідні титульні відзнаки під гучне триразове аксіос та привітали один одного братніми обіймами. Отже, славні ряди рицарського ордену поповнили новоприбулі кавалерственна дама Дзвенислава Леус, зброєносець сер Данило, зброєносець сер Андрій, благородний рицар сер Едвард Архвейн-молодший та знатна дама Тетяна Арх-Трікович-Попович. Під час інвеститури пройшли нобілітацію та отримали титули сер Віктор барон Архсидора, сер Тарас барон Архщит та сер Ігор князь Архковровський. Сер Владиславе, сьогодні ви проводите вже другу посвяту з моменту проведення Другого собору Христа. Які ваші враження? Дякую за запитання. Насправді, перш за все, я відчуваю велику честь, велику радість. Те, що ми і далі продовжуємо нести благородні традиції, благородні цінності. Ми даємо змогу посвятити справжніх лицарів, які все життя служили навколо, служили цьому світу, служили людям кожного дня, і возводимо їх юридично в титул рицаря. Даємо родовий герб, даємо змогу передавати і засновлювати цей благородний рід і передати його нащадкам. Тому я дуже дякую за цю довіру від усіх членів ордену, від наших рицарів. Ми і надалі будемо продовжувати проводити посвяти. Ми і надалі будемо продовжувати надавати знатні, благородні титули людям, які цього достойні, людям, які будуть творити історію, людям, які будуть допомагати навколишнім кожного дня і бути справжнім рицарем кожного дня. Дякую. Дійсним членом ордену, який підписав Кодекс честі, отримавши звання зброєносця, став сер Андрій. Він в своєму інтерв'ю розповідає про активацію в собі рицарських чеснот під час урочистої посвяти та про сподівання на їх розкриття у житті. Я дуже радий, що відновлюються такі традиції, цікавився цією культурою. В нас, наприклад, по вулиці Коновальця є родинні герби на будинках, і мені стало цікаво, що це таке. І так я дуже радий, що відновлюються монархічні традиції, які були колись за старого Львова. Про новий статус достойника та звання зброєносця, про ідеали рицарства, які сприяють піднесенню, у своєму інтерв'ю розповідає новопосвячений кавалер ордену, зброєносець сер Данило. Ідеали і Кодекс честі мені імпонує, тому що основний принцип є не зараджувати себе і постійно йти на шляху до розвитку. Тому будемо рухатись до розвитку. Про беззаперечний факт відчуття любові як основної рушійної сили розповідає в своєму інтерв'ю знатна дама леді Тетяна Арх-Трікович-Попович. I feel very honored at this very moment that I
became the Knight of Order of Christ, specifically in this difficult situation with Ukraine and with the world in whole. And my vision for the future. What is my vision for the future? I believe in love and I believe in goodness. And if we all unite to spread love and goodness, we will make this world a better place for all of us. Благородні рицарі завжди прагнуть нових звершень во благотворення і во славу рицарських ідеалів. Про свої прагнення та наміри щодо заснування знатної родової династії розповідає у своєму інтерв'ю благородний рицар сер Едвард Архвейн-молодший. I feel it is a very dramatic point in my very long life, and it fills me with. It's hard to describe the emotion. Yes. And my thoughts for the future is not unlike Lady Tatiana. I wish the world was filled not with hate, not with egos, but filled with love. And it all goes back to the basic. Do unto others as you would have them do unto you. If we just do that, that's all we need. That's the only rule we need. Титули сьогодні – це наче міст через століття, який нагадує про наші справжні корені у світі, який так блискавично змінюється. Тож глобалізація додає викликів і тому сприяє справжній трансформації наших віковічних, забутих, шляхетних традицій. Про отримання аристократичного титулу барона та про важливу роль самовизначення у житті розказує у своєму інтерв'ю сер Віктор барон Архседора. Ну, по-перше, скажу, що я задоволений, що я прийшов до цього до барона. І я вважаю, що на своїй новій посаді, як голова наглядової ради, скажімо, цього ордену, так? Так. Так. Що ми піднімемо орден не тільки моральній стороні і матеріальній стороні, щоб наші рицарі були завжди світлі, здорові і енергійні, і на розвиток, і все робили на розвиток нашого ордену. І дякую Всевишньому, що він нам допомагає. І думаємо, що Всевишній все зробить, щоб ми були щасливі. Титулування як культурний прояв сучасності – це ні в якому разі не архаїзм, а скоріше вічний та нев'янучий символ, що еволюціонує, наче невпинна ріка, яка з часом лише змінює своє русло. Церемонія посвяти стала незабутньою для великого канцлера ордену сера Тараса, який також отримав свій титул барона із відповідною нобілітацією та гербовою грамотою. Що це значить для барона Архщита, він розкаже у своєму інтерв'ю. В першу чергу це відповідальність. Відповідальність за все, що відбувається навколо мене, до чого я маю безпосереднє відношення, тому що людина – це є маленька така комірчина суспільства величезного, і коли ця маленька комірчина є здоровою, то відповідно вона впливатиме на все навколо. І чим більше таких позитивних людей, які є відповідальні, які є духовні, які мають певну місію свідому в житті, в суспільстві, більше об'єднається біля такої неймовірної організації, як Суверенний рицарський орден Христа Спасителя, то разом зможемо змінити світ на краще. Тому я вірю в цю місію. Я дуже дякую за довіру, яку надає мені орден Христа Спасителя, і вірю, що з цією місією світ стане краще.
У сучасному світі титули не є вже статичним артефактом, адже набули живого елементу культури і постійно еволюціонують разом із суспільними змінами. Титули ж у рицарському братерстві мега впливають на самоідентифікацію та спонукають потужному усвідомленню усіх чеснот та ідеалів, створюючи живий імпульс до яскравого самовираження. Про отримання високого аристократичного титулу князя у своєму інтерв'ю розказує сер Ігор князь Арх-Ковровський. На мою думку, Господь нас закликає до лицарства духу. Але ми також розуміємо, що звання лицаря – це не самоціль. Так само, як і не самоціль здобути якийсь титул. Здобуття титулу передбачає, що ми беремо на себе ще більше обов'язків. Ще більше обов'язків бути разом з Христом. Ще більше обов'язків проповідувати Його вчення. А стосовно розвитку самого ордену, я бачу, що до наших лав приєднується багато хороших людей. Справді людей вірних Господові. Не просто в словах, а своїми справами. Це і звичайні цивільні люди, і військові. І я сподіваюся, що саме на їхніх плечах і буде це майбутнє ордену. Орден буде розвиватися, буде створювати проекти, які будуть служити людям і врешті-решт через службу людям прослужити Богу. Традиційно інвеститура завершилась молитвою та зачитуванням кредо життя рицаря. Кредо життя рицаря. Ходи спокійно у вирі життєвого галузу, суєти та поспішності. І пам'ятай, який блаженний мир може бути в тиші. Наскільки можливо, без компромісу, будь у добрих стосунках з усіма. Говори правду, спокійно і зрозуміло. Та слухай інших, навіть нудних і неосвічених, бо вони також мають що сказати. Уникай галасливих і агресивних людей, бо вони бентежать і дратують дух. І якщо ти будеш порівнювати себе з іншими, то станеш пихатим або розчарованим. Тому що завжди будуть люди менш інтелектуальні або розумніші за тебе. Радій своїм досягненням, як і планам, будь зацікавленим в своїй роботі. Якою б скромною вона не була, це справжній скарб у мінливі часи. Будь обережним в ділових справах, тому що світ повний обману. Але нехай це не розчаровує тебе, тому що у світі є доброчесність. Тому що багато людей прагнуть високих ідеалів і скрізь життя повне оптимізму. Будь завжди самим собою. Не удавай показухи в любові, а також не будь цинічним у любові. Тому що всупереч всій сухості, розчаруванням у житті вона вічна, як світ. Спокійно сприймай нестримний рух років. Милостиво відучи те, що належало молодості. Виховуй силу власного духу, щоб захистити себе при несподіваному нещасті. Але не втомлюй себе фантазуванням та уявними здобутками. Будь реалістом. Багато страхів народжується від самітності, яка навіює втому. Дотримуйся здорової самодисципліни в усьому, але будь добрим і лагідним до себе. Не обтяжуй себе самобичуванням, бо ти дитина Всесвіту, не менш ніж дерева і зірки, бо ти маєш право бути тут. І зрозуміло це тобі чи ні, але без сумніву. Всесвіт розкривається для тебе. Для цього будь в мирі з Богом. Як би ти його собі не уявляв, і якими б не були твої труди і прагнення в галасливому безладі життя, зберігай мир із своєю душею. При всякій омані, яка несподівано торкнулася твоєї долі, чи в тяжкій роботі, чи в розбитих мріях, пам'ятай, це все ж прекрасний світ, і ти в ньому непохитно прагне бути щасливим. І будеш ним. До нових зустрічей на каналі Кейсі Ньюс «Новини рицарів Христа». Підписуйтесь на наш канал та залишайте вподобайки.